Замість ряси – лікарняний одяг. Отець Зорян бере за лише місяць, як прийшов у Стрілківську парафію, а вже отримав від прихожан на горіхи. Священника побили просто посеред вулиці. Ще пам'ятаю погляд цієї людини, яка була зверху, такий миттєвий. Кажу, спиніться, я ваш священник. Ну і в ту мить, виявляється, він якби вирвався з рук тих, хто його тримав. Ну і наніс мені удар от в ліву щоку. Усе сталося напередодні храмового свята. У селі саме прокладали нову дорогу. Троє місцевих, які днями повернулися з заробітків у Німеччині, несподівано вирішили дати урок ремонтникам з будівництва справжнього хайвею. Шматок асфальту став каменем спотикання та розсварив усе село. Трьом відчайдухам не сподобалася робота дорожників, і вони накинулися на них із кулаками. Дісталося від дебоширів і місцевому священнику. Його відправили у нокаут прямо на цій дорозі. Отець Зорян саме поспішав на вечірню службу. Коли побачив шарпанину на дорозі, вирішив не лишатися осторонь. Вони пристали до цих, до тих робочих, які ставили асфальт. Досить такі нарвані хлопці. А приїхали заробітки, вирішили попити горівочки та й почали тут вчити, як треба асфальт ставити. З того того все і почалося. Священник їхав, хотів їх помирити. Медики кажуть, оцю добре дісталося. Доведеться лікуватися ще мінімум тиждень. Діагностовано йому струс головного мозку і закритий перелом зовнішньої стінки лівої гайморової пазухи. Забій м'яких тканин голови. Найбільше отця вразило те, що селяни сприйняли бійку як шоу. Люди просто спостерігали, аж поки дебошири не повалили священника на землю. Якщо хтось із боку і мовчить на агресію, оце дивує, що стояли інші і спостерігали. Зупиняти такі речі, не дозволяти проявлятися ті самі агресії. Нападникам від 21 до 35 років. Двоє з них – рідні брати. Ані вони, ані їхні рідні спілкуватися з журналістами не хочуть. Ми хотіли поговорити про ті ситуації з священником. Наш. От люди нас направили сюди. Інцидент розколов село навпіл. Частина засуджує агресивних заробітчан. Інші від оцінок утримуються. Що я би тебе поступив, Євгеній? То є правильно? То є правильно? Я кажу, що язики і кості не мають, мені що хотіти. Якби тебе копали, я ввечері був з маском, то попід очі було поспухало. Молодики запевняють, нового священника в обличчя ще не знали, тому й гадки не мали, кого саме б'ють. Отець гріх простив і навіть вимолює Бога прощення для своїх кривдників. Вони просили пробачення, так. Я пробачив, я за них молився навіть, знаєте, і далі молюся. Людина, котра таке чинить, розуміла, що це може мати наслідки, що такі речі неприпустимі. А от за законами світськими відповідати дебоширам таки доведеться. Працівники поліції здійснюють усі необхідні слідчі дії. Встановлені особи, які причетні до цих подій, це є троє місцевих мешканців. Санкція частини 2 статті 296 передбачає максимальне покарання – 4 роки позбавлення волі. У свою чергу отець Зорян вже вирішив – перша проповідь після виписки з лікарні буде присвячена взаємоповазі.